Він не зламався і не впав у розпач. І своєю жагою до життя тепер надихає інших. 24-річний нацгвардієць Михайло Матвієв зі Львівщини на фронті втратив ліву ногу. І найкращим антидепресантом для нього став спорт. Вікторія Балицька бачила тренування. До боксерської груші у спортзалі Михайло стрибає на одній нозі. До ампутації тренувався по 2 години на день, а зараз лише по 60 хвилин, щоб не перевантажувати організм. Починає з розминки. Щоб розігріти м'язи і подальшому не травмувати їх. Не тільки м'язи, і суглоби. Коли чоловік відчуває, що м'язи добре розігрілися, береться боксувати. Коли Михайло вперше після поранення поновив тренування з грушею, мало не знепритомнів, але не здався. Одразу побілів, закрутилась голова, такий спотів весь. Ну і зараз я не скажу, що прям легко відчувається, що я от попригав трошки на нозі і я вже дихаю так важко. Михайло Матвієву 24. У Нацгвардії служить вже 2 роки. Стати військовим мріяв з юності. А коли почалася повномасштабна війна, відразу подався у бойовий підрозділ. Побував у багатьох гарячих місцях. Важке поранення дістав 1 грудня у Великій Новосілці біля Вугледару. Михайло із 3 побратимами зачищав посадку від мін. На одній із них воїн і підірвався. І я 4-й, я кулеметник. Я перебігав для того, щоб прикривати їх в тому напрямку. І перебігаючи дорогу, в принципі, по тому самому, що і всі, я наступив на міну. Ну, просто біжу, підрив, падаю, бачу, от я без ноги. Такий, ну, блін, окей. Врятували пораненого Михайла побратими. Вони повернулися та допомогли зупинити кровотечу. Вони беруть, відтягують мене за бронежилет, за посадку. Я достаю в той момент турнікет, починаю його накладати, вони беруть його, докручують вже. Я ще такий пам'ятаю момент, вони вже закрутили. Я кажу, Вітьок, давай ще разок прокрути, щоб точно не стік крові. Далі були лікарні та операції. Попереду у Михайла ще одна. Після неї планує стати на протез. А поки що Михайло ходить із милицями і запевняє, що це не впливає на його оптимістичний настрій. Я рахую, що це не така вже велика і втрата. І кожен, хто отримав якесь таке поранення, в принципі, має собі знайти якийсь плюс в тому. Знайти якийсь плюс в тому, якусь там причину, от, допустимо, там, якісь плани собі в подальшому поставити. І так легше тоді сприймати, бо я не знаю, я якось до того поставився так. Ага, втратив одну ногу, блін, могло бути і 2, типу, не так вже і погано. Михайло в майбутньому хотів би взяти участь в Параолімпійських іграх, тож наполегливо тренується. До того ж, спорт каже, це найкращий антидепресант. Ну, я можу не займатись, довший час я ходжу такий, типу, там щось. Може бути трохи злий, там, ще спинчивий. Прийшов, позаймався, всю енергію спустив, і мені так краще. Михайло планує і далі служити в Нацгвардії. Хай і не на передовій, але наближатиме перемогу. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».